Вбивство у лікарні Запоріжжям. Пацієнта зарізали прямо у палаті. 41-річний чоловік перебував у відділенні травматології Центру швидкої допомоги. Рівно тиждень тому на нього скоїли замах біля його ж будинку. Тоді невідомий поцілив чоловікові в голову з травматичної зброї. У лікарні камери відеоспостереження зафіксували зловмисника. Він зайшов у медичній масці, халаті та бахілах. Медики нічний інцидент не коментують, а в поліції кажуть, що нападника вже затримали. За скоєння вказаного злочину за півтори години було затримано раніше неодноразову засуджену особу 73-го року народження, яка в подальшому була затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом порушено кримінальне провадження, досудове слідство триває.